12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Майже 10 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни сьогодні. Зранку окупанти з важких мінометів вдарили по опорних пунктах на півночі Луганщини. Минулося без втрат. Напередодні ввечері на Луганському напрямку бойовики вели вогонь з артилерії. Загалом за добу майже 40 ворожих атак, 2 бійців поранено. На Маріупольському напрямку потужних обстрілів зазнало селище Новотроїцьке. На позиції бійців прилетіло кілька сот ворожих снарядів, укотре через агресію російських найманців постраждали мирні мешканці. Дивіться репортаж із передової далі. Передові позиції під окупованим Докучаєвськом. Місто у підковоподібному оточенні Збройних сил України. Бліндажі бойовиків можна розгледіти навіть без бінокля. Проте пересуватися тут доводиться перебіжками. Безумовно, тут дуже добре прострілюється ділянка місцевості. Перед тим, як ми прийшли, наших вояків понад годину бойовики поливали смертельним металом одразу із кількох позицій. Начався обстріл зі сторони противника. Обстріл вівся з двох БМП, двойки, і з крупнокаліберних кулеметів. Вівся прицільно по позиції. Вогонь ворожих 30-мм гармат був дуже щільним. На українські позиції прилетіло понад 4 сотні осколково-фугасних снарядів. Тут вже хлопці поубирали, ось сьогодні повністю на бок. Бачите, воно вже ветки поломані. Сьогодні прямо сюди. Хлопець стояв тут, а попало, от видно, ще ну, вже поубирали, я сюди посмітали, от де з БМП снаряди розвивалися. У мене два вікна вибили, одне вставили, второе не хватило денег. Зачем таке здивательство з народу? Село і стріляють. Перепало й мирним жителям. Бойовики накрили сусіднє Новотроїцьке. На щастя, обійшлося лише вибитими шибками та незначними пошкодженнями будинків. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер. Консультації з лідерами країн Великої Сімки найближчим часом проведе Петро Порошенко. Президент наполягатиме на продовженні санкцій проти Росії не на 6 місяців, а на рік, аби мотивувати Росфедерацію виконувати Мінські угоди і вивести війська з України. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. Сьогодні Порошенко із державним візитом на Мальті, а вже завтра у Страсбурзі разом із мальтійським представником і президентом Європарламенту Антоніо Таяні підпише остаточні документи про безвізовий режим для України. Позбавлення мандата Андрія Артеменка за антидержавні дії і заборона Георгіївської стрічки. Ці питання стоять у порядку денному Верховної Ради. Детальніше про перше після тривалої перерви парламентське засідання розпитаємо в Ірини Романової. Ірино, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що встигли проголосувати депутати? Олексій, вітаю. Депутати повернулися до сесійної зали після місячної перерви. Втім, факт такої тривалої паузи обурив лише декого з народних обранців, а більшість у своїх вступних виступах говорили переважно про ті основні події, які відбулися в Україні протягом місяця. Вітали отримання Україною безвізу і повернення грошей Януковича. Ну, звичайно, згадували події 9 травня, зокрема, сутички у різних містах і реакцію на них правоохоронних органів. Того приниження, яке отримали учасники визвольних змагань на Сході під час так званого 9 травня в місті на Дніпрі, мене не просто обурило, воно викликало масове, наголошую, масове зібрання учасників АТО. Нам модно пранкерів ловити, але не шукати справжніх злочинців. Сьогодні є очевидна криза правоохоронної системи, яка виступає дестабілізуючою, а не стабілізуючою силою, бо карає не злочинців, а іноді бере злочинців собі у тих, хто їм допомагає. Ну і сьогодні народні депутати хочуть заборонити носіння георгіївської стрічки. Втім, цей законопроект стоїть в порядку денному пізніше. До нього парламентарі ще не дійшли. Зате розглянули зміни до закону про вищу освіту, які передбачають спрощення вступу випускників окупованого Криму до українських вишів. Зокрема, вони зможуть вступати до українських вузів без ЗНО. Втім, цей законопроект депутати поки що розглянули в першому читанні. І ця новація стане нормою після
другого читання. Нагадаю, що цю норму, таку ж норму для випускників окупованого Донбасу, парламент прийняв минулого року. Ну, звичайно, головною інтригою дня було позбавлення депутатських повноважень народного депутата Андрія Артеменка. Нагадаю, що в кінці квітня президент уже позбавив своїм указом його українського громадянства, оскільки у Артеменка подвійне громадянство, він мав ще канадський паспорт. А все це стало наслідком тих подій, того скандалу, який розгорівся у лютому. Нагадаю, тоді стало відомо, що Артеменко запропонував адміністрації Трампа свій мирний план врегулювання конфлікту на сході України. Зокрема, запропонував Україні віддати Росії Крим в оренду на 50-100 років. Ну і, власне, після цього депутата виключили з фракції радикальної партії, ну і позбавили українського громадянства. Ну, а чому хочуть позбавити народного депутата ще депутатських повноважень, прошу послухати. До комітету надійшов лист народного депутата України Артеменка від 13 травня 2017 року, в якому він повідомляє, що 5 травня цього року подано адміністративний позов про визнання незаконним та скасування указу президента в частині припинення його громадянства України. У мене до вас є, шановні колеги, питання. Питання номер один. Чому президент не зміг, наприклад, позбавити громадянства пана Насирова, який, очевидно, має декілька паспортів? Ну, а я додам, що за законом, якщо народний депутат позбавляється громадянства України, він автоматично має бути позбавлений і депутатського мандата. Ну, і, власне, цю постанову народні депутати більшість 244 голосами сьогодні підтримали, і Артеменко вже не народний депутат. Ну, зараз депутати продовжують розглядати питання порядку денного, зокрема, блок, який стосується житлово-комунальної сфери. Олексію? Ірино, дякую вам за докладну розповідь. Це Ірина Романова, наша кореспондентка. Вона сьогодні працює у Верховній Раді. Ідемо далі. Збройна сутичка з ромами сталася в селі Ольшани на Харківщині. Є інформація про загиблих та поранених. Попередньо відомо, конфлікт виник уранці. Роми прийшли поговорити з сільським головою, але розмова набула агресивного тону, і тоді до сільради прибули озброєні селяни. Зараз на місці працюють правоохоронці, а наші журналісти також виїхали на місце події. Більше інформації ми дізнаємося вже в наступних випусках. Прокуратура міста Києва направила до суду справу п'ятьох злодіїв, які викрали з банкоматів кілька мільйонів гривень. Злочинці працювали у шести містах України. За допомогою ключів вони відкривали дверцята банкомата, завантажували вірус в операційну систему і пристрій починав видавати купюри. У такий спосіб за рік чоловіки вкрали близько 2,5 мільйонів гривень. Тепер їм світить до 12 років за ґратами. Банду наркоторговців, яка діяла під прикриттям правоохоронця, знешкодили співробітники СБУ в Миколаєві. Зловмисники виготовляли та продавали ацетильований опій через розгалужену мережу. Сімох ділків затримали під час продажу чергової партії наркотиків. Їм світить до 10 років за ґратами. У Мукачевому на приватній садибі вибухнули дві гранати, і ніхто не постраждав. Проте будинок пошкоджено. Це вже другий випадок за останній тиждень у місті, до того ж на одній вулиці. 9 травня також дві гранати кинули у двір приватного підприємця. Тоді було пошкоджено автомобіль та стіну будинку. У поліції поки що не кажуть, чи пов'язані ці випадки між собою, проте з'ясовують обставини обох інцидентів. У Хмельницькому почали готувати поліцейських детективів. Новий підрозділ офіційно запрацює в березні наступного року. До нього увійдуть слідчі та співробітники карного розшуку, котрі пройшли конкурсний відбір. Учитимуться на вже розкритих кримінальних справах і розбиратимуть реальні ситуації. Окрім Хмельницького, цей експеримент охопить 6 обласних центрів України. У Чернівецькій області на хабарів піймали голову сільської ради. Посадовець вимагав у місцевого жителя 2000 доларів за надання в оренду 9 гектарів землі. Гроші чиновник брав у кілька етапів. Затримали його під час отримання однієї з частин хабаря. Зараз зловмисникові загрожує ув'язнення строком до 10 років із конфіскацією майна. На Черкащині місцева влада кількох райцентрів економить на нічному освітленні вулиць. Чому чиновники пішли на такі радикальні заходи і до чого це призвело, розкажуть наші кореспонденти.
Лідія Григорівна живе недалеко від центру Чорнобая. У день глухоманню цей район не назвеш, а ось уночі хоч око виколи. Опівночі вуличне освітлення відключають. Горить, горить. Звечора включають до 12, то виключають. Та хай горіло б, хай. Часа до 4 би, тепер ж 4 чи скільки розвидняється. Ділянка вулиці біля будинку Андрія і раніше погано освітлювалася. Ліхтарі горіли через один. Кілька років тому через це тут сталася страшна аварія. Автомобіль насмерть збив чоловіка. Жителі переконані, такі експерименти з вуличним освітленням добром не закінчаться. Лучше, щоб ночі воно освіщалося, тому що і молодіж йде там із вульоки, ну, а особливо вершину, а там. Там же і збили чоловіка, тому що, мабуть, не було освітлення. На такі радикальні заходи влада райцентру пішла заради економії. Схоже, місцеві чиновники вчаться економити навіть на собі. Під селищною радою замість автомобілів цілий велопарк. Таким же чином тільки так можна щоджувати, крім того всього. Голова сільради Алла Мірошниченко запевняє, перед прийняттям рішення врахували, що кількість аварій може зрости. Найжвавіша центральна вулиця Чорнобая освітлюється, як і раніше, від вечора і до ранку. Взагалі-то переходять ці на економки, оці на економні лампи. Я знаю, що ми в центрі поміняли лампи. Наприклад, центральні вулиці в нас ліхтарі освітлюються. Щоб освітлювати Чорнобай повністю, поки що бракує грошей. У бюджеті цього року на оплату електроенергії передбачили 780 тисяч гривень. Але після розпорядження Кабміну про перехід на єдиний тариф витрати зросли до мільйона. Виходить, що без вихід. Інколи наша держава так не враховує наших бюджетів, наших побажань, наших можливостей. У такий спосіб вирішили заощадити ще в кількох райцентрах Черкащини. В обладміністрації лише розводять руками, мовляв, децентралізація. І вплинути на рішення місцевих органів влади вони не можуть. Інна Томіна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер. Далі новини з-за кордону. Рада безпеки ООН рішуче засудила запуск ракети КНДР і пригрозила новими санкціями. Відповідну декларацію підтримали всі країни-члени Радбезу. Пхеньян укотре закликали відмовитися від подальших випробувань балістичних ракет, як того вимагають раніше прийняті резолюції, інакше посилять санкції. Нагадаю, цими вихідними КНДР, попри всі застереження, знову запустила ракету. Апарат подолав 700 кілометрів і впав неподалік кордонів Японії та Росії. Рекс Тілерсон спростував інформацію про передачу секретних даних Сергієві Лаврову. Держсекретар США наголосив, президент і міністр закордонних справ Росії під час зустрічі ні розвіддані, ні методи ведення військових операцій не обговорювали. Раніше американські ЗМІ поширили інформацію, що нібито Трамп передав Лаврову секретну інформацію про терористичне угруповання «ІДІЛ». Держсекретар США поточнив про загрози тероризму і боротьбу з ним у Білому домі говорили, але розвідувальних даних не торкалися. Уряд Сполучених Штатів звинуватив сирійську владу у масових стратах. Державний департамент оприлюднив фотографії крематорію на території тюрми у місті Седная. За інформацією американців, режим Асада щодня знищував там до півсотні в'язнів. Раніше, в лютому, правозахисна організація Amnesty International оприлюднила доповідь зі свідченнями колишніх арештованих, які підтверджують інформацію про масові вбивства. Загалом, за даними правозахисників, із вересня 11 по грудень 2015 року у в'язниці Седная стратили близько 13 тисяч людей. Офіційна влада Сирії усе, звісно, заперечує. Налагоджувати контакти зі Сполученими Штатами поїхав до Вашингтона президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У Білому домі заплановані переговори з Дональдом Трампом. Перед візитом Ердоган висловив сподівання, що зустріч допоможе почати нову сторінку двосторонніх відносин. Останнім часом в Анкарі і Вашингтона було чимало розбіжностей. Зокрема, чи не головною стала відмова Сполучених Штатів видавати турецькій владі ісламського проповідника Фетхулаха Гюлена, якого Анкара підозрює в організації спроби державного перевороту. 2,5 тонни кокаїну виявили іспанські прикордонники. Вони зупинили невеличкий риболовецький траулер, який прямував із Венесуели до Канарських островів. Вантаж відстежували кілька місяців, заарештували всіх 7 членів екіпажу. Крім наркотиків, на судні була вогнепальна зброя. Загалом іспанські силовики цього року конфіскували понад 5 тонн кокаїну.
Я хочу наголосити на важливості роботи, яку виконали наші прикордонники. Шляхом міжнародної співпраці з представниками США, Британії та Португалії вони зробили дуже важливу справу. Кінець солодкого життя у кубинському селищі Педро Бетанкур. Відомий місцевий цукровий завод уже став історією. Колись Острів Свободи був серед світових лідерів із цукрової галузі, але після розпаду Радянського Союзу товар більше ніхто не купує, тож індустрія занепала. Чи є майбутнє у колишньої провідної галузі економіки Куби? Про це наш наступний сюжет. Знаменита цукрова фабрика «Куба Лібре» перетворилася на звалище металу. Закрили її 2004 року. Раніше це був центр економіки і життя для цього селища на сході Куби. Цукор був нашим життям, ми не уявляли собі іншої роботи. Коли фабрику закрили, змінилося геть усе. Працювати на цукровій фабриці було тяжко, але заробляли місцеві непогано. Принаймні вдвічі більше, ніж середньостатистичний житель Острова Свободи. Сьогодні тут працюють тільки ті, хто розбирає залишки руїн. Яку роботу дали, таку і виконуємо. Звісно, ми не хотіли руйнувати фабрику, але довелося. Дві третини цукрових фабрик Куби закрили за останні 15 років. Але колись тут був світовий центр із виробництва солодкої тростини. Фідель Кастро зробив цю галузь центром всієї економіки країни. І майже вся продукція йшла на експорт до колишнього Радянського Союзу. Але скласти конкуренцію іншим після розпаду СРСР та ембарго з боку США не вдалося. Нині на Кубі виробляють 2 мільйони тонн цукру на рік, тоді як у кращі часи виробляли 8. Уже ніколи не повернеться ера, коли така маленька Куба була світовим номером один з виробництва цукру. Ми вже навіть не сподіваємося повернутися до минулих обсягів. У кількох поселеннях, де запах патоки все ще відчувається в повітрі, держава планує розширити виробництво рому та сучасних екологічних видів пального. І зберегти принаймні те, що залишилося від колись могутньої галузі. Ольга Сас, Оксана Кундіренко, новини телеканал Інтер. Туреччина стала не тільки популярним місцем відпочинку, але й лікування для тих, у кого випадає волосся. Чоловіки, які страждають від облисіння, можуть обрати одну з 300 клінік Стамбула, що пропонують професійні послуги за доступними цінами. Хто їде за новою чуприною, знають наші кореспонденти. Їх важко не помітити. У туристичних районах Стамбула всюди можна побачити чоловіків у банданах або з червоними головами. Це означає, що вони щойно вийшли із клініки з відновлення волосся. Бізнес із нарощення волосяних імплантатів переживає справжній бум. Чимало клієнтів приїздять сюди з багатих арабських країн. Я вирішив зробити операцію, бо дуже швидко полисів, а волосся, яке лишилося, стало тонким і теж, мабуть, скоро випаде. Сучасні процедури з відновлення чуприни тривають відносно недовго – 6-8 годин. За день кожен із салонів встигає прийняти по 30 клієнтів. Кожну окрему волосину висадять туди, куди забажає сам клієнт. Клініки ростуть як гриби після дощу. І через велику конкуренцію за свої послуги беруть досить низьку платню – в середньому 1200 євро. Звісно, такі ціни заманюють відвідувачів, але це не означає, що ми пропонуємо послуги низької якості. У нас дуже розвинена косметична індустрія та пластична хірургія. У Туреччині можна зробити те ж саме, що й у Європі, тільки за чверть вартості. Поки медичний туризм процвітає, загальна економічна ситуація в Туреччині не надто сприяє притоку інвестицій. Та й щодо безпеки чимало питань. Від минулого року кількість клієнтів із-за кордону зросла лише на 5%, але загалом туристів, які приїздять на відпочинок, значно поменшало. Згідно зі статистикою, 60 тисяч пацієнтів з-за кордону стали щасливими власниками природних перук. Добра репутація продовжує приваблювати нових, поки що лисих клієнтів. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер. Американська компанія SpaceX успішно доправила на орбіту майже 7-тонний супутник. Ракета Falcon 9 стартувала із мису Канаверал у Флориді. Супутник має забезпечити якісний інтернет-зв'язок, зокрема вільний Wi-Fi для пасажирів авіалайнерів і морських суден. Обганяти затори небом можна буде завдяки революційному винаходу японських механіків. Вони працюють над проєктом SkyDrive. Зовні автомобіль буде схожий на жука з крилами, які забезпечать йому можливість рухатися вертикально. Ця дивомашина буде здатна розвивати швидкість у повітрі до 100 км за годину, на землі – до 150. Закінчити над ним роботу планують до відкриття Олімпіади у Токіо у 2020-му.
Як боротися з ямами на дорогах, знають учені з Нідерландів. Вони розробили самовідновлювальний асфальт. У складі цього покриття є сталеві волокна, здатні розширюватися і заповнювати пустоти. Для цього по дорозі варто лише проїхатися електромагнітним катком, і хоча такий асфальт коштує на чверть дорожче, ніж звичайний, служитиме він удвічі довше. Матеріал уже успішно тестують на місцевих трасах. Рибалка зі зброєю в руках. На півночі Кенії навіть прості сільські парубки вимушені воювати за право ловити рибу. Таких ділянок стає дедалі менше, адже колись багате повноводне озеро перетворилося на калюжу. Докладніше дивіться далі в сюжеті. Озброєні і готові до бою. Не партизани і не бойовики, а звичайні рибалки. На півночі Кенії на озері Туркана точиться запекла боротьба за територію і природні ресурси. Жодних переговорів. Якщо бачиш чужинця, відкриваєш вогонь. Якщо йому пощастить, втече неушкодженим. Якщо тобі, то ти втечеш. Це єдина мова, якою ми спілкуємося. Колись місцеві могли похвалитися чудовим виловом – карпів, окунів та тиляпій. Але часи змінилися. Причина всьому – нова дамба, яку побудували в Ефіопії, вище по течії річки. За 6 кілометрів звідси. Дамба зупиняє сезонні повені та стимулює рибу до швидшого розмноження, до того, як вона мігрує вгору по течії. Якщо цей цикл розмноження зіб'ється, ми втратимо всю рибу в цій місцевості. Рибалки почуваються зрадженими урядом, якого більше цікавить електроенергія від дамби, ніж доля людей. Тим часом загострюється боротьба між кенійцями озера Туркана і племенем Дасанеч, які живуть по обидва боки кордону між Кенією та Ефіопією. Конфлікт дуже непростий і забирає чимало життів. Нічого доброго з цього озера ми вже не отримуємо, воно лише смерть приносить. Наші сітки переплітаються з їхніми в дельті через сильну течію. Ми розриваємо снасті і знову починаємо воювати один проти одного. Нещодавно лідери Туркани та Дасанеч зібралися заради мирних переговорів. Об'єднала їх нова біда – плани уряду Ефіопії вирощувати на нових плантаціях цукрову тростину та бавовну. Для цього можуть перенаправити воду через канали і буквально висушити озеро. Рибалки гірко жартують, що тоді й воювати не буде за що. Олена Абрамович, Оксана Кондіренко, новини, телеканал «Інтер». Марсохід, який ніколи не побуває на червоній планеті, презентували в НАСА. Його тестуватимуть на Землі. Апарат здатний розганятися до 100 кілометрів за годину. Усередині – компактна лабораторія. Те, що марсохід ніколи не полетить у космос, вирішили ще на етапі розробки. Його сконструювали спеціально для популяризації наукових досліджень. Невдовзі почнеться освітнє турне Америкою у рамках програми НАСА. Хакери шантажують студію Волта Дізнея. Кіберзлочинці зламали сервер кінокомпанії і тепер погрожують злити в мережу фільм, який ще не вийшов у прокат. Про яку саме стрічку йдеться, студія не повідомляє, але генеральний директор Боб Айгер заявив, що хакери вимагають чималу суму, інакше викладатимуть фільм частинами. Наразі кіберзлочинцям намагаються стати на заваді фахівці з ФБР. Найближчим часом кінокомпанія планувала випустити чергові пригоди піратів Карибського моря, «Зоряних війн», а також мультик «Тачки 3». І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17:40, тож вдалого дня.